У Кіровограді військовослужбовці та їхні родини просять уряд добудувати багатоповерхівку, яку не можуть здати в експлуатацію вже 8 років. Зводити цей будинок розпочали ще в 2005-му і вже за рік обіцяли закінчити. Однак через постійний брак фінансування будівництво розтяглося на роки, а наразі взагалі зупинилося. Чужі холодні квартири, постійні переїзди та чимала орендна плата. З цим постійно доводиться миритися дружині військового Жанні та півторарічному Дмитрику. В даний момент, так як муж в АТО знаходиться, то приютила сестра, можна так сказати. Ждемо, сподіваємося, віримо, що все-таки держава не забуде, що наші воїни будуть приїжджати к себе домой. Свій анерундований дах над головою родина Жани та ще майже 70 сімей військовослужбовців могли б отримати у цьому будинку. Його почали зводити ще у 2005-му. За рік мали закінчити, однак через постійні затримки з фінансуванням роботи затягнулися. Лише через 5 років в експлуатацію здали половину цієї багатоповерхівки, а друга частина так і стоїть пусткою. Будівля вже почала руйнуватися. В связи с отсутствием консервации объекта вот происходит такая розрушення конструкції. Майже 13 мільйонів гривень. Саме стільки потрібно, щоб добудувати багатоповерхівку. Поки чоловіки захищають батьківщину, їх дружини звернулися до уряду та президента з проханням виділити гроші. Отримали відповідь, де було сказано, що це питання буде розглядатися. Нас кожного разу запевняли, що об'єкт питання буде вирішувати, що об'єкт буде зданий, але на сьогодні маємо реальний стан справ. Наразі цей об'єкт Міністерство оборони внесло до переліку фінансування на наступний рік, однак з необхідних майже 13 мільйонів гривень з держбюджету готові виділити тільки 2. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кіровоград.